Шокуючий вчинок породіллі з Дніпропетровська. Після передчасних пологів п'яна жінка вирішила, що її немовля мертве. Відкривши вікно зйомної квартири, горе-мати жбурнула крихітку на землю, а сама вклалася спати. Новонароджена дівчинка мала б загинути від холоду, але сталося диво. На оголене немовля, що плакало просто неба, випадково натрапила одна з містянок. Як до приїзду швидкої відігрівали малечу? Який стан малечі зараз? Подробиці історії, від якої на очах сльози, дивіться просто зараз. Цій дівчинці в барокамері кілька днів від народження. У дитини немає імені. Замість люблячої матусі – цілодобовий нагляд медиків. Крихітка, що нині здригає ніжками, потрапила до лікарні в стані клінічної смерті. З весом 1,4 кг, з температурою 32 градуса, в дуже тяжкому стані, яке потребувало реанімаційних мероприятий. Яке лихо сталося із дитинкою і де її рідні? За однією з версій, дівчинку народили і залишили вмирати просто неба. Під первими вікнами, отут воно лізало. Ну, голий, роздетий, викинутий. Дівча загинуло б від переохолодження, якби не пані Зінаїда. Саме вона випадково натрапила на живу знахідку. Мешканка багатоповерхівки твердить, що на землі лежить новонароджена дитинка, збагнула не одразу. Гуляла з собакою. І посмотрю, лежить як кукла. Ну, посмотрела, смотрю, дишить. Думаю, ну, це ж не кукла. Шокована жінка схопила немовля на руки і почала гукати сусідок у під'їзді. Підходить до мене жінка, говорить: "Маша, дай мені якусь тряпку, дитину завернути". Я говорю: "Яку дитину? Що ти малиш?" Воно піщало. І все, а там ми визвали, скорую визвали, міліцію. Менше ніж за годину горе-породіллю, яка понад 8 місяців перебувала у розшуку, як безвісті зникла, знайшли. Ользі 26 років, вона має чоловіка та доньку-школярку. Втім, як її дитина пішла до першого класу, мати не бачила. Все время жила с мужем, с ребенком, все время до 16 марта этого года. А потом ушла, что с ней стало, мы ничего не знали. За цей час Ольга встигла знайти нове кохання, завагітніти і розірвати стосунки з біологічним батьком дитини. На першому допиті молодиця переконувала слідчих. Про свій особливий стан дізналася лише наприкінці жовтня. Я вже перед родами поняла, що я беременна. Затримана твердить, квартира, де сталися передчасні пологи, зйомна. Ольга винайняла її на добу, аби влаштувати дівич вечір. Ну, ми з подругами просто зняли її, щоб, извините за враження, попити пиво, водки. Тієї ночі трійця жінок випила чимало. Ольга згадує, коли подруги міцно спали, їй раптом стало зле. Алкоголь спровокував передчасні перейми. Находясь на сьомому місяці, рано утром її почали схватки. В туалеті вона родила дитину, їй показалось, що він мертвий. Випав з дитину і ніяких знаків для життя не подавав. Ну, я не знаю, як це вийшло, викинула через вікно. Після того, як вона вибросила дитину, жінка замила сліди крові і лягла спати. Розбудили її вже співробітники поліції. Нині породіллю тримають під вартою. За спробу вбивства новонародженої дитини молодиці загрожує до 5 років ув'язнення. А от лікарі продовжують боротися за життя малечі. Кажуть, патологій багато, але шанси на одужання є. У дитини признаки тяжкої анемії, дитину переливались препарати крові, несмотря на її зовсім маленький-маленький возраст. Зараз весь колектив відділення бореться за життя цього маленького чоловічка. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.